П'ятирічницю Майдану відзначили в Одесі. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні на проспекті Шевченка відбулася церемонія покладання квітів. У жалобному заході взяли участь сім'ї загиблих, представники обласної влади, громадські діячі, а також студенти трьох мистецьких училищ. Кожен з них тримав у руках фотографію загиблого активіста Євромайдану. Громадяни України довели власним життям, що справедливість, свобода, європейський вибір – це не просто красиві слова. Це ті цінності, за які люди просто віддали своє життя. Рівно 5 років тому, в період з 18 по 20 лютого, в Києві на Майдані Незалежності та навколишніх вулицях від куль загинули більше сотні активістів. Імена снайперів та замовників масового розстрілу досі не названо.